Миколі Тищенку не вдалося очолити групу дружби Верховної Ради України з Угорщиною. Протокол засідання групи Верховної Ради України з міжпарламентських зв'язків з Угорщиною, на якому відкликали із постів співголів Валерія Лунченка та Нестора Шуфрича, визнали нелегітимним. Нагадаємо, 1 червня на засіданні парламентської групи Українсько-Угорської дружби народний депутат Микола Тищенко, який очолює закарпатський осередок партії «Слуга народу», відсторонив нардепів Валерія Лунченка та Нестора Шуфрича від керівництва групи Верховної Ради України з міжпарламентських зв'язків з Угорщиною. Треба мати честь в усьому. Хочете відкликати? Запросіть, принаймні, листа щастя напишіть. Запросіть нас, ми прийдемо або не прийдемо, це вже наше право. Але з 63 членів міжпарламентської групи дружби закликати тільки своїх, ну, так навіть революції не роблять. Якщо ви думаєте, що ви якось вплинули на нашу позицію, ні. Але якщо ви думаєте, що такими діями ви покращите україно-угорські стосунки, оце я знаю точно, що ні. Два угорці. У мене бабуся угорка, у Валери мама. І ми дійсно робимо все, щоб покращити відносини між нашими країнами. І вже 16 червня на засіданні Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва дійшли висновку, що протокол засідання групи від 1 червня є нелегітимним. А отже, і рішення щодо змін у керівному складі групи прийнято всупереч діючому законодавству. На сьогоднішній день співголовами групи залишаються народні депутати Нестор Шуфрич та Валерій Лунченко. Ситуацію назвала комічною і прокоментувала її нардепка Ірина Геращенко на своїй сторінці у соцмережі Facebook. Феєричне засідання Комітету закордонних справ. Питання групи дружби з Угорщиною, де відбулася електоральна революція. Коля Тищенко захопив владу у Нестора Шуфрича. На комітет прийшла група підтримки Колі, бригада в стилі 87-го округу. Спитала вслух, чи знають вони, хто є послом України в Угорщині і Угорщини в Україні. Хлопці порадили мені подивитися Google. Бідний парламент. Такого дійсно в Верховній Раді ніколи не було. Також було прийнято рішення щодо проведення засідання групи в законний спосіб, з дотриманням вимог закону та нарешті за участі усіх членів групи дружби, а не тільки представників фракції «Слуга народу», як це було 1 червня 2021 року.